Жив собі дід Андрюшка, та була в нього баба Марушка. І в них був внук Дімка, а в Дімки собачка Фінка. А Фінки – кицька Варварка, а у Варварки – вихованка Мишка Сіроманка. От взяв дід весною рискаль та мотику, скопав у городі грядку велику, зробив дірочку дрібку та й посадив туди рідку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарна. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім як буряк, потім як кулак, потім як два, а на кінці стала, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час нашу рібку вирвати. Пішов він на город, гуп-гуп, взяв рібку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами. Промучився увесь день, а рібка сидить у землі як пень. Кличе дід бабу Марушку. Куди бабусю не лежи, мені рібку витягти поможе. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за зелений чуб. Баба діда за плече, тягнуть аж підтече. Працюють руками, впираються ногами. Промучилися увесь день, а рібка сидить у землі як пень. Кличе баба внука Дімку. Ходи, внучку, не лише рібку витягнути поможе. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, внук бабу за торочку. Тягнуть руками, впираються ногами. Промучилися увесь день, а рібка сидить в землі як пень. Кличе Дімка собачку Фімку. Дімка, йди поможи витягнути. Пішли вони на город, гуп-гуп, взяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, внук бабу за торочку. Собака внука за штани, тягнуть руками і зубами, спирається лапами і ногами. Промучилися увесь день, а рібка сидить у землі як пень. Кличе Тімка китку Варварку. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, внук бабу за торочку. Собака внука за штани, китка собаку за хвостик, тягнуть руками й зубами, впираються лапами й ногами. Промучилися увесь день, а рібка сидить у землі як пень. Кличе Варварка Мишку Сіроманку. Я. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Взяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку. Внук баба за творочку. Собака внука за штани. Кицька собаку за хвостик. Мишка кицьку за лапку. Як потягли, потягли й балабунц. Рібка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на внука Дімку, Дімка на собаку Фінку, Фінка на кицю Варварку, а мишка Шурс і в нірку.